У середині лютого сімейна лікарка з Дніпра Оксана Паньковик оприлюднила в соцмережі розрахунок своєї зарплатні. Світлина відомості за січень 2019-го збурила медиків первинної ланки. Колеги, які отримали трохи більше за 3000 гривень, підтримали Оксану флешмобом. Авторка посту бідкалась. Сумлінно працює, має 5 років стажу, а зарплатня мінімальна. Заступниця директора міського департаменту пояснила, все логічно, адже пані Оксана не набрала мінімально необхідну кількість декларацій. Этот доктор набрав 370 деклараций. Его зарплата составляет та, которая указана была в этой платежке, согласно тарификации старой. То есть, если доктор будет набирать в последующем нужное количество деклараций и максимально наберет 1800 до 2000 деклараций, он будет получать примерно 18 тысяч гривен в среднем. То есть, если этот доктор наберет минимум 50% деклараций, он уже будет получать больше. Примерно это будет 8-9 тысяч гривен. А за січень взагалі ще рахували по-старому. После подписания коллективом договоров они будут получать заработную плату по новой тарифной сетке. Ставка врача будет примерно 6 тысяч гривен, и уже есть специальные расчеты согласно законодательству. Это называется коэффициенты. То есть будет три этапа. Это до 50%, 50% и уже максимальное количество деклараций. Также будет учитываться категория, которая остается по-прежнему действующая, и какие-то дополнительные виды работ, которые выполняет доктор. Згідно з реформою, за кожного пацієнта держава сплачує медустаною від 370 до 1480 гривень, залежно від віку. Пан Ігор в медицині 38 років, 6 із них – сімейний лікар. Можна сказати, зразковий. Одним з перших у місті набрав 1800 декларацій. І умови роботи, і зарплатня останнім часом змінилися. У мене є машина, у мене оснащений повністю кабінет, у мене адміністрація з двома вищими образованнями юридичними. Любые вопросы экспертные, любые вопросы медицинские решаются мгновенно. Ну, зарплата в прошлом феврале прошлого года была у меня до 8 тысяч, сейчас она на 10 тысяч выросла. Олена Кондратенко ще в першу хвилю медреформи вирішила податися до приватної практики. Досвід і стаж більше 10 років дозволили ризикнути. Тепер не жалкує. Сімейні лікарі, каже, першими відчули переваги медичної реформи. Приватні в тому числі. Для мене це плюс великий сімейної медицини. Коли ти працюєш не з Іваном, Марією та Васею, які живуть в різні, а ти працюєш з родиною, ти знаєш, що до чого у них. Ти спостерігаєш від маленького до старого. Мені достатньо адміністратора, лікарів та медичної сестри, ну, прибиральниця, коли потрібно, ми оплачуємо. А центри повинні сплачувати дуже багато адміністративних витрат, тому ну, розподіл коштів за декларацію там трохи інший, ніж в приватній практиці. Отже, сімейникам, на думку пані Олени, треба не панікувати, а перелаштовувати себе на нову форму роботи. А от медикам вторинної ланки поки що не позаздриш. Більше проблем зараз є в стаціонарах, які ще не влилися в реформу, і вони вимушені приймати всіх, хто до них приходить, але, ну, за рахунок субвенції. Вона розрахована виключно на приписане, прописане за там по Держкомстату. І тому лікар-хірург, він отримує однаково, що в нього 20 людей, що в нього 40 людей за зміну. Якщо це стаціонар, ну, також. Тобто тут дуже багато проблем, але це з липня, я дуже сподіваюся, почне вирішуватися на користь другої ланки. Крило Бережний, Тарас Іванов, новини 9 каналу.